Всім привіт! Сьогодні трошки походимо біля наших курочок і трішки побалакаємо. Про що хочу побалакати? Про те, що задаються питання з приводу курей. Ну і сьогодні присвятимо відео нашим курям. Поки в нас вечір. Ух, пішли. Їх треба вже годувати. Ідіть отуди. Вай. Коли мороз, тут ще ходить можливо. А коли морозу немає, тут наче нас поросята ходять. Вон дві курки бігають за загородкою. Десь вони в нас вилазять. Але скоро ось весна. Треба знову відрізати крила, тому що городи почнуться. Так, повідповідаю трішки на ваші. По-перше, цікавить, як вони несуться, так? Ну, дивлячись, яка погода, тому що погода змінюється, то тепло, то мороз. І відповідно яйця вони так само несуть. Сьогодні гарно, завтра, наприклад, не дуже гарно. Так, хочу показати ось тут в нас додалися. Трішки палички, тому що курей багато. І з приводу того питання, коли курочки молоденькі починають нестися, так? У нас вони починають нестися десь у 6 місяців. В 4 місяці я не замічала за нашими курми, щоб вони починали нестися. Хоча ось, наприклад, коли там купляєш курей, постійно всі кажуть, в 4 місяці вони вже несуться. Не знаю, хто несеться в 4 місяці. Я обманювати не збираюся. В 4 місяці в нас кури не несуться. Біля 6 місяців десь їм повинно бути, щоб вони починали нестися. Молоді кури в нас вже несуться давно. Так, ну, не всі. Тому що був такий вивідок, що аж у серпні, зараз їм тільки 5, ну ось 6 місяців, також погода на це впливає. Ну, в день у нас зараз іде десь 2 десятки яєць, але курей, ось бачите, багато. Я не пам'ятаю, скільки їх тут, 49 всього було. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44 штуки ось тут ходить. І дві курки бігає за загородкою. 44, 46. 46 курей, півників. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 8 півників. 8 півників у нас. Ну, то все курочки. Але ще для такого ще замало. Світло в нас так само продовжує горіти до 8 години. Будемо трошки придляти до 9, мабуть. Так, вода в нас в такій звичайній трубі. Каленом та, що йде для дому зазвичай купляю, там для квартири і так далі. Так, зараз он дві курки бігають. О, квохкає. Завтра березень місяць, перше число. А вони вже квохкають. Ну, то чудово будуть сідати. На яйця, значить, в мене
не тільки в інкубаторі. До речі, хочу сказати, що ой, коли ось тут така багнюка, постійно яйця грязні. Вони ходять, вони їх забруднюють. Ой, і виходить, що попалю. 2, 4, 6, 8, 9. І 12 штук сьогодні вже забирали. Так, треба вилізти звідси. Ой. Мені здається, що в поросяті навіть чистіше, аби туди хрюньку всунути. Так. Так, яйця ми потім заберемо. Хочу трошки похизуватися. Так. Похизуватись хочу чим? Для кроликів в нас зроблена ось така ось штука. Тепер вони в нас тут знаходяться, коли на м'ясо забиваються. Так, з приводу чого я хочу похизуватися. В нас ось приїхав комбікорм кролів. І заодно я замовила для себе вже для бройлерів і для маленьких куреняток. Так, зараз, бо тут буде трошки не видно. Замовила. Ось такий комбікормік. Тут 9 мішків. По 3 мішка кожного, тобто від 1 до 14 днів. Ось. Від 1 до 14 днів. 3 мішка. 3 мішка від 14 до 35 днів. І ще 3 мішка від 35 і вже до поки не буде воно на м'ясо йти. Авачік – це із наших любих поставників гарного корму. Корм цей зарекомендував себе дуже добре в нашому господарстві для кролів. Але не тільки для кролів, як виявилось, ми по півлітровій баночці додаємо до нашої хрюні, до їжі. Тому ми вирішили в цьому році. Ось. Бо питали в мене, чи ми користувалися цим кормом для бройлерів. Ось я вже його закупила для нашого господарства. Так, це я туди не долізу. Ну, вже буду по мірі нашого з вами відеовипуску, буду вже розказувати і показувати, які в нас ідуть прирости на цьому кормі, тому що ось буквально ще тиждень, і вже буде в інкубаторі в нас малеча. Тобто цей корм я хочу перевірити як на бройлерах маленьких добових, так і на курчатах домашніх з власного яйця, можна так сказати. Тому що я перший місяць обов'язково їх тримаю на такому комбікормі для того, щоб вони дали оцей ось пік росту, а потім вже поступово там на протязі 2 тижнів переводжу на звичайний корм. Це подрібнена там кукурузка або пшеничка. Тобто перший місяць в будь-якому випадку вони ростимуть на кормі і будуть показувати гарні результати. Я сподіваюся, я вже так налаштувала, що вона буде давати гарні результати. Ну, а які будуть результати, будемо дивитися в подальшому. Ну, начебто все. Все, на цьому все. Всім па-па!